Всім привіт, друзі! Як завжди ці порі ради вас вітати, цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Ну і сьогодні, представляючи гостя, мені трошки складно, так би мовити, стримати восторги дитячі, тому що, ну скажімо, коли до тебе гості приходять люди на матчі, яких ти дивився там, і коли був підлітком з відкритим ротом, думав, ахрієть, українець став чемпіоном NBA в тій же команді, де грає блін Майкл Джордан, наприклад, чи там Шакіло Ніл. І от ця людина сьогодні прийшла до нашої студії, але звичайно, ми не зди про це. Я про це спитаю. Звичайно, але насправді ми будемо говорити про набагато менш веселі речі. Про, Ну, ну нікому не треба нагадувати. Да? От весь цей скандал, який зараз буяє навколо українського спорту, конкретніше нашого Національного олімпійського комітету. І от про все це з нами зараз, сподіваюсь, поспілкується Станіслав або Слава Медведенко. Добрий день. Добрий день. Дякую дуже, що ви прийшли. Дуже велика честь, що ви прийшли до нашої студії. До речі, друзі, нагадаю, це єдиний український баскетболіст двічі чемпіон NBA. Отут би треба було, знаєте, зробити, як Златин Ібрагімович робить, завжди в таких моментах ні, біда, не чую. <сих> ну, все одно, це дуже круто. До речі, от власне, чому все-таки досі нема другого такого слави Медведенко тобто людини, яка вигравала лігу NBA найпрестижнішу в світі. Ну, по-перше, ну, талант. Ну, давайте скажемо Таке. Але а, тут у нас талановиті хлопці, у нас такі є. По-друге, саме така важлива частина це система. Перестала працювати, перестала виштовхувати mm -hmm. дійсно гравців. А, у нас а, зараз є, є два хлопчини, які грають, представляють Україну в НБА. Це Міхалюк і Лень. Але mm -hmm. вони пройшли. Ну, наприклад, я попадав в НБА через Європу. А Будівельник, вони... потім Литва, здається, Литва, да? потім о, вернувся в БК Київ, uh -huh. і, і потім уже через літні лагеря попав о, в НБА. Uh -huh. а, наші хлопці зараз, які грають в НБА, вони попали через університетську систему. Uh -huh. о, вона, м'яко кажучи, також розвиває наших о, хлопців, але все-таки мені більше лечить, о, щоб європейці попадали через європейську систему. Uh -huh. Ну, бо вони е ментально вони вже попадають в НБА як е професіонали. Тобто, навіть mm -hmm. американці кажуть, що у вас, е ну, ти вже грав в професійних командах, до нас попав, і ти знаєш, як це працює. А хлопці, які приходять з університету, то вони в них як любителі. У mm -hmm. тобто, них таке адаптація йде, так. Да. Ну і в цьому щось є. В цьому щось є. Я зрозумів. Ну, ви сказали, що система не працює. Ну, от давайте розпочнемо поки з баскетболу, а потім перейдемо і до більш глобальних питань. А ця система взагалі є. Тобто, ну і наскільки я розумію, найбільша ж проблема в чому? У нас по суті була нереформована радянська система, де була там свої установки. Заради чого зараз, по ідеї існує спорт? Ну тобто він існує, тобто є те, що дає держава для розвитку, напевно, а є, по ідеї, комерційні клуби, які мають на цьому заробляти гроші на рекламі, на продажі гравців там, і так далі. Наскільки на баскетболі можна, наприклад, в Україні заробити, це диску... ну, таке дискусійне питання, якщо чесно. Mm. Скажу відверто. Питання дискусійне, але це все можна робити. Бо я ж кажу, що у нас 40 мільйона країна. Ну як пішли серби, по якому пішли напрямку, і зараз пішли і іспанці, так і угу. зараз деякі клуби з Германії хочуть так працювати. Ну і в принципі, Балтійські країни також. Працюють в цьому напрямку, вони акумулюють у себе талановитих якихось хлопців, так. іноді, навіть не тільки зі своєї країни, а з усього світу, там навіть африканців привозять. І потім, ну, коли цей ця, ця, ця гравець вже досягає якогось рівня, вони делегують його в НБА. А НБА компенсує їм ці затрати, які вони вклали в нього, там навіть плюс. Ну, скажем, Х2. Угу. Просто подвоюють ці затрати. Але ж це треба вкластися в дитячко юницький спорт. Звісно. У США. Звісно, так воно і є. І у нас ця ланка стала працювати дуже-дуже погано. А, наприклад, ті клуби, які у нас є, у тих, які є кошти, вони інвестують кошти не в дітей, не в дитячі школи, а інвестують їх в легіонерів. У нас дичина така була перед перед війною, що у нас взагалі ліміт відмінили на лігіонерів і у нас Баскетболі. да, І п'ять лігіонерів могли одночасно грати на в одній команді. А який смисл в цьому був? для чого? Я не розумію цього смислу. Це потрібно у нашого керівництва сказати, яке е, вважало, що п'ять лігіонерів одночасно на майданчику це класно, і люди будуть на це ходити і дивитися. Як на мене, ну, нашим людям цікавіше дивитися на своїх. Може, вони будуть, будуть менш майстерні, будуть в фізичних якихось даних програвати, але це все ж таки свій. І якби, людям вони, якби, більше ти болієш за свого. І от такі, от, скажімо, як його так сказати, дипломатично перехили. Перекоси і дають такі результати, що у нас баскетбол трошки в дубці. Ну, це м'яко кажучи. Ну, це ж проблема далеко не тільки баскетболу, це проблема, в принципі, більшості видів спорту, Баскетбол — це частина нашого спорту. І взагалі, то ну, ми повинні чесно сказати, що наша спортивна система, вона хвора. Скажімо так, були намагання в 2019 році. Ну, в 2014-в 2019 році реформування. Ну, по крайній мере, це не виглядало. Ну, виглядало, може, десь як реформування, але воно було таке вяленько. Mm -hmm. Це все ж А зараз в цій обстановці, в якій ми очутились, в обстановці війни, коли нам потрібно повертати дітей, громадян додому, mm -hmm. які виїхали, і навіть повертати це одне. Нам потрібно залишити ті, хто. Остався в країні. Угу. І тут, е, скажімо так, спорт недооцінили, бо спорт, в принципі, він і є тою е, рухомою Ну, е, силою, напевно, так. Да? Рухомою силою, щоб люди залишались тут, бо е, я хочу розказати таку. Е, ну, от у мене ж є баскетбольна академія, яка, яка базується в трьох школах. Uh -huh. uh, і зараз вже світла немає. Тобто no. до нас приїжджали телеканал, американський телеканал CBS, і вони знімали сюжет. І коли вони побачили, як у нас в школі займаються діти oh, без, без світла, світла з, з, з налоголобними фонариками, і там телефони так от ставлять, включає там якісь фонарі ставимо, і діти тренуються. Мене ша дивує, що дітей налякає тренуватися в темряві. Та їм тобто, подобається ну, навпаки. Їм, та їм подобається. Тобто Віж, прикольно, о забавно, о клас. Ну <рес> да, ну, вони могли б сидіти десь дома. Там тим бачиш, що паче, що світла немає. Це ж потрібно по неосвіченій вулиці дійти ж до залу угу. е, і потім повертатись додому, тренуватися. Але діти їм подобається, і тут роль спорту вона дуже велика. І Роль спорту дуже недооцінюють. І, в принципі, заради цього в нас в державі повинно пройти реформування спорту. От я хотів би, щоб ви просто пояснили, це донок, а просто ну, давайте щоб, так, в поняттях розберемося. Тобто, м -м, грубо кажучи, в чому у нас головна зараз, з вашої точки зору, системна проблема спорту? Тобто, в тому, що по великому рахунку у нас не зрозуміло смисл, для чого він існує. Тобто, це вже не підхід тоталітарної країни, mm -hmm. де просто спорт. Ну, понятно, спорт треба, щоб ми були місці, Всіх там это, понятно, це ми не беремо. Є підхід там суто американський, де ну прапор теж важливий, але важливі гроші. Ну це теж очевидно. Тобто спорт це розвага, це ентертеймент. І ти працюєш в інтертейменті, але в спорті, грубо кажучи, я би не сказав би так. А ну тоді поясніть, будь ласка, в чому наша проблема. Головна, вот така най-най-най-найбільша? -най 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 -най. Ну нам потрібно трошки часу, щоб розгорнути це питання. А, все ще криється в радянському союзі. Ще в 50-х, бо Радянський же Союз не приймав участь в Олімпійських іграх до 50-х якогось ну, да. якогось року. Тобто Олімпійський, Міжнародний Олімпійський комітет не хотів угу. включати Радянський Союз, бо це тоталітарна так. система. І в Харті, в Олімпійській Харті, ну, кажу, чому вони не хотіли, бо в Олімпійській Харті написано, що держава повинна бути відокремлена від спорту. Від спорту. Ну, да. Але у нас путають відокремлено від спорту вне політики. <рес> а, да, і, і за того, що у нас була диктаторська влада, звісно, ніхто з Радянським Союзом не хотів а, мати а, справи. Але Міжнародний Олімпійський комітет в 50-х роках пішов на компроміс, і а, Міністерство спорту Радянського Союзу. А, Ну, Була дана рознарядка. І вони створили НОК. Советського mm. Союзу. Да. І що, що, що було? Ну, тепер. Я, щоб туди не бути, я трошки на нас mm -hmm. буду проєктувати. І в 90-му 90 році НОК Україна повністю унаслідувала цю систему. Mm -hmm. І що тепер кажуть? Ну, mm -hmm. Як у нас тепер? Це виглядає, що е, НОК там, е, утверждає там, е, е, гравців, спортсменів, які повинні їхати. Верніше не так, подає, подає цих гравців на Олімпійські ігри, а Міністерство спорту утверждає а. це все. Угу. Тобто, а, далі йдемо, а, де спортсмени отримують зарплату? У нас в ГОшках, куплені. грубо кажучи, в ГОшках, якою є. Ні, я ні, кожна... ні, тут, тут я ж кажу, тут да, далі ми зараз. Де вони получають зарплату? Вони заключають з мінспортом контракти. Тобто mm -hmm. з державою. З державою. Так. З державою. Хто а, утверждає а, тренерів, теж? А, які подають федерації? Теж, теж, теж мінспорту. Mm -hmm. Тобто мінспорт має вплив, прямий вплив а -а. на геошку. Так якою є кожна федерація? Да. Ага, да. Так, так. Оттерельно от. виходить. Ну от і все. А в Хартії що у нас написано? Відокремлено. Відокремлено. І от навіть якщо почати з цього, то у нас вже колізія. І у нас вже держава має прямий вплив на, виходить, НОК і ГО і Федерації. А що, держава не має вкладати гроші, наприклад, дитячко юнацький спорт? Наприклад, цих. А вона вкладає. Через, через ножки, через мінспорт. Вони вкладають, ні, вони там є через мінспорту до дюшок взагалі немає ніякого відношення. Mm. Щоб ти розумів, у нас мінспорт займається тільки професійними, ну, СВД, ага. спортсмени високих досягнень. А, я, а я, їх дюшки? Називаю, я їх називаю профіками, бо так. це дивись, у нас же тут обман на обмані. Ну, взагалі, так в світі склалося, що от МОК. Про це мало хто каже. Раніше, мов що казали? Що коли починається Олімпіада, війна зупиняється. Що ми знаємо? Нічого війна не зупиняє. зупиняється. Правильно, нічого не зупиняється. Ну, тепер... Просять тільки, щоб давайте після давайте вже після Олімпіади. Да? Так, так, так. Вони ага. тепер про це якось. Забули, да? Ну так, якось некоректно казати. Да? Там, бо раніше там казали, була, був такий міф. Другий міф, який був, що на Олімпіадах хто уч... приймає участь? Тільки любителі, правильно. А, ну, да, да. а що ми маємо зараз? Ну, профі, звісно, профі. Ні, так це ж обман. Ну, от диви, якщо ми беремо баскетбол, до 90-го третього -та, року американці грали студентами. Ну, Радянський Союз грав завжди професіоналами. Да. Завжди. А хто, от диви, і тут виходить по, <гум> такі міфи. А хто у нас? Я, наприклад, вважаю, що якщо людина тренується два рази на день. І сидить там на зборах там по півроку, то це професійний спортсмен, це не любити. Ну, да. Це професійний спортсмен. Ти сидиш на зборах, тренуєшся, то тебе немає ніякої більше роботи. І ти ще за це отримуєш з держави е, в, в зарплату, так? Да. то ти професійний спортсмен. Правильно. І тут у нас оці колізії, і виходить, що ми друг друга, знаєш, як. То Ну, тут обман, тут хитрості. Ми такі самі хитрі, ми тут так, так от хочемо. А американці такого немає, тобто у них тільки любителі. Беруть ну там друга система, там взагалі вона більш комерційна Власне. і там чітко, і там чітко зрозуміло. Там от, у них є розмежування. Любительський спорт і професійний от в баскетболі. Ти, якщо е тренуєшся в університеті, угу. то ти, ти навчаєшся. За те, що ти навчаєшся, тобі дають стипендію, тебе одягають, там, може, якісь дають там, додаткові як стипендії і що там. Ну, щось тому, таке, да. щось тому, тобі... Але в НБА тебе не візьмуть. А, ні, якщо ти тільки заявив, що ти переходиш, все, ти перейшов професіонал. І Тебе з університету теж викидають. Звісно. Тобто ти вже перейшов в професійний спорт. І на Олімпіаду ти не поїдеш від Америки, грати? Ні, ні, там вже так в тому та справа, що Мок вже пішло тут, на зустріч, всім сказали, вже Грайте. скасували це розмежування, вже всі зрозуміли, що ну, як можна досягати таких результатів, тренуючись, наприклад, один день і, і працюючи на, на підприємстві? Ну, Раніше як було? Ти працюєш на підприємці ну, да. і після роботи ти пішов займаєшся спортом. Радянський союз такий міф створював, що у нас такі отакі. Утром да, да, так. Це ж все відсюди. І от у нас ми просто унаслідували цю всю систему і ми її не змінюємо. І диви, Переходимо тепер до другого етапу. Що потрібно нашій державі? Це найголовніше питання, бо мені здається, нема відповіді. Ми взагалі що? Ми про здоров'я А здоров я я нації, от, про тепер, що? от тепер давай будемо розгортати це питання. Як ми розуміємо, що після розпаду Радянського Союзу ми унаслідували цю систему, але ми не унаслідували тих коштів, які Радянський Союз заливав в цю спортивну систему. І вона так скукужилась трошки. І от були останні заміри, і ця система видає нам 14% активних людей, які займаються спортом. ну які займаються спортивною активністю. Це в принципі не про спортсменів, а взагалі про населення. Це взагалі про населення. Оця система мали? да. Так, так, Я ж дивлюся, всі там люди спортик, там, шейпінг, там, шмейпінг, То. люди спортиком займаються, ні? Ні, це таке враження. Я ну, таке бу... враження, що всі були? там в зальчики пішли, там, не. все, більше бухати не будемо, пайдемо на пробіжечку, Ні, Здається, не, Це так? опитування таке. Ну ти можеш навіть своїх знайомих просто взяти, опитати. Ну, Нерелевантно, ти... вони всі якраз вже бухать кинули, тому і спортом займаються. Ну, <laughs> це вже до сорока, просто ближче розумійте, розумієте. Розуміє, так, що... <laughs> так є, є, є опитування, якраз воно було до війни, якраз mm. даже міністерство само задекларувало цього що 14% це дуже мало є така коли в, серед, в, середньому по Європі, в середньому по Європі 40%, 40 активних громадян це ті, які займаються хоча б там по МОЗу два рази на день більше 60 хвилин. Тобто, це зараз ми говоримо про про інтерес держави мати, грубо кажучи, просто здорових громадян. Так, і я mm -hmm. і в нові, як скажемо, в нові реальності, які ми опинилися. Ну, це я, дуже важливо. Я вважаю, що це дуже важливо, і у нас зараз потрібно міняти цей фокус з е... Спортив... медалі ага. на масовий спорт. О, Це дуже важливо. Ага. І тут потрібно міняти. Бо, наприклад, я знаю, що я от, е, спілкувався, ну, давай, ну, ми ж розуміємо всі, що війна це ж не на, на рік. Так, якщо вона, навіть гаряча фаза уйде, то це на десятиліття мінімум. І ми, я ж кажу, у нас вже нова реальність, і країна а, повинна адаптуватись. Mm -hmm. І я коли спілкувався з військовими, ну, скажімо так, 100 чоловік, 100 а, добровольців потрібно було робити піти на завдання. Командир вийшов каже: Я не можу вас всіх взяти. Мені потрібні тільки ті люди, які в гарній фізичній формі. О, oh, да. І він каже: хто може в повній виклиці пробігти 5 кілометрів? Вийшло 15 чоловік. Ну, ми ж розуміємо, в яких ми зараз, О, і ми розуміємо, ну, це, це глибше, ще глибше. Я ж кажу, якщо ми хочемо залишити цих всіх людей, для них потрібно створювати умови, щоб вони залишались. А спорт це, це, одна, це одна із умов. Бо в тебе діти, м'яко кажучи, ну ти як батько, ну, наприклад, я як батько, мені важливо, щоб дитина. Зараз не була десь на вулиці, вона там десь не шлялась, там і ще щось. Я знаю, що вона пішла десь в зал, потренувалась, у неї буде гарний настрій, у неї буде гарні відчуття, і, не і, буде речі, депресії. Ваші діти займаються? У мене баскетболом, тенісом. Хто б сумнівався? Так, ну тобто, це ну, не важливо, яким видом спорту. Важливо, щоб дитина була фізично активна. О, ну це розкажіть всім моїм знайомим, де там реально піде війна. За телефон, як я це називаю, тобто дитина там хоче тільки в телефоні сидіти, тільки забирать телефон, приходить. Ну і тут ми підходимо <клес> до того питання, що зараз потрібно змістити акцент. І ми підходимо до того, що держава повинна зробити, по перше, реформу в спорті, і, по-перше, по-друге, вона мабуть навіть не так. По перше, вона повинна задекларувати політику, політичний. Спортивне питання для чого нам спорт здоров'я нації, От, власне здоров'я нації, нам не медальки. А нам, нації. нам потрібно зробити, щоб це було задекларовано, угу. щоб ми відповіли на це, на це питання. А воно досі так ніхто так. Вот так не задекларував. Досі також на жаль. Я поки не бачу. Ну я бачу, скажем так, краєм вуха. Я чую, що в офісі там люди приходять, консультуються, чому потрібно зробити ці зміни. Я так розумію, що починають задумуватися над цим питанням, бо дійсно у нас воно воно після війни стане ну, вкрай важливо. Вкрай важливо. Просто розумієте, От з приводу, до речі, здоров'я нації, ну ми там зараз далі ще поговоримо, я так розумію, що це ж означає. Корінну перебудову систему, яка буде якраз таки означати, що наше завдання, ну тобто, якщо у нас з'являється олімпієць чи крутий там якийсь спортсмен, окей, в нього можна вкластися без питання. Але ми ставимо ставку тоді на систему як ви сказали, дюшек, тобто для і надських спортивних шкіл. Тобто, наше завдання в тому, щоб в першу чергу займалися діти. Не так важливо, чи стануть вони суперкрутими професійними спортсменами. Важливо, щоб вони отримували, ну, грубо кажучи, Поведінковий певний розклад, що до кінця свого життя він буде займатися спортом, не, не важливо професійним чи ні. Я правильно розумію логіку? Звісно. але ну, тут ми забуваємо такі речі. Що опять таки, що таке дюджю США? Це mm -hmm. пережитки радянську ну, да, да, і тому вони також їх треба реформувати. Чому Розповідаю, чому. Бо в дю США займаються, коли ти в школі. Mm -hmm. М'яко кажучи, що після ти в 16, там, 17 років, ти закінчив школу, mm -hmm. вона тебе викинула, і, ось, вона ж далі не, не працює з людьми. Mm -hmm. А в європейських країнах як це працює? Що ти, коли ти приходиш в клуб, то ти приходиш там в 5, 6 років, в 7 років, mm -hmm. і ти там на все життя, ти mm -hmm. там займаєшся. І після школи, і, і, і коли ти студент, і коли ти вже там, пенсіонер, ти Навіть якщо приход... ти не професійний спортсмен. Ні, ти просто займаєшся. Ти працює, ну, ну, давай візьмемо баскетбол, як це як, як це працює в баскетболі. Наприклад, є гурток, там є тренер. Реал Мадрид. <гум> Наприклад. No. Ну, будь-що там, так. Да. Ну, десь в таких цього. Він працює, тобто людина випустилася, але вона залишається в цьому клубі. Вона приходить. Якщо вона даже десь працює, ну вона повертається, вона живе тут, і вона знає, що цей клуб, це її. в її районі. І вона приходить, вона там грає. Там вони знають, що ми граємо там по вівторках, по середах. Uh -huh. Ми там приймаємо там, наприклад, з 20 до 35 років. Там в цьому ж залі, в цьому ж клубі займаються пенсіонери, у них є свій гурток, і свій який час, вони, та... і свій час, який вони займаються. Але вони всі в одному клубі. І коли там ідуть ігри, якісь даже між різними командами, вони приходять і, і підтримують. підтримують. Да, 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 і так клуб. виростає соціум. Так виростають соціум. Ми всі дивуємось, чого у нас такі фанати. А, а як, а чому, а чому тут? Ну дивуватися тут у нас по перше хороші фанати пане слава. Я віддав 10 років поїздки за діда боки? Фанати у ну нас тоді краще за клуби. Я вам скажу. Послухай, ну це це ну це можна сказати про два клуби, там чи якісь центральні клуби? Ну послухай. якщо про футбол, то ну а, а чому диви ну, а... про будівельник згадайте, які у нас дві красиві в Києві? А? Був а? був. Я згоден. <гум> ну ну так, а що йде він? Куди він подівся? Так, а, де а, чому, а чому він цього? Чому це не можна розвивати як? Від дітей до пенсіонерів. Чому? Чудове питання. Тобто, виходить, проблема в тому, що держава, вроді, гроші дає, але дає в таку систему, яка, в принципі, як по старій радянській схемі, ставить на мет... за меті, грубо кажучи, вибрати з 10 хлопчиків одного там, чи дівчинку, яка стане великим чемпіоном, е, з ним займатися, а решта, в принципі, ну, такої. Типу. Ну, ні, так ні, іди, іди, іди. І виходить, що, але при цьому чемпіонів чогось стає все менше. Так і є. А чому? Ну, ми ж повинні розуміти, що в Радянському Союзі в е, ну, США це був один із механізмів. Uh -huh. Були ФСТ, були якісь армії якісь клуби, вони були. вливали, там, у полі... зараз ну, то, у міліції було, у yeah. внутрішніх справ. Зараз також були свої клуби. І це з усіх сторін вони вливали в кошти. В цього, І просіювали бо, отак от гребнем. Так, воно ну, воно було неефективно, але грошей було багато, всі їздили, всім хватало, якби всі діти займалися. Хоч не хочеш, секції було багато. Зараз таких можливостей у держави немає. Угу. І та система, яка залишилась нам у спадок від Радянського да. Союзу, вона неефективна. ДЮСШ... Дю США виконують узьку якусь Вообще, Чи як? От що з ними треба робити? Їх потрібно реформувати. Їх потрібно реформувати, щоб що? вони перетворились в повноцінні клуби. Спортивний клуб, грубо кажучи. Звісно, вони... але на державному повністю фінансуванні. Ну, потрібно змінити це все. Потрібно реалізувати цю систему, щоб за кожну дитину. Ну, от що в нас зараз в Я, Це буде, мабуть, коли на прикладах буду. Говорити, це буде набагато яскравіше. От баскетбол. Так. У нас в Ду США тренери тільки для того, щоб отримати папірець і він змав змогу зайти в зал. Бо у нас в Дю США мають першу чергу, хто може зайти в шкільний зал. І ми повинні розуміти, що дю США, наприклад, 90% дю США. Вони тренуються всі в шкільних залах. Вони так, не, У них свого приміщення, своєї спортивної інфраструктури. Тобто вони орендують е, в, в звичайних шкільних залах. Угу. Так, вони там трен, тренуються. У мене просто питання: а чому школа не може створити сама? Чому, наприклад, той же тренер не може працювати, наприклад, в, в тій же школі і напряму, коли він там створює клуб, і на тій базі просто. Тренує, і в тебе ця вся прокладка, яка в, в, в виді США. Ну так а вам ще ясно, я я вам дуже легко аргумент скажу. От він скаже, ну дивіться, якщо він буде, наприклад, працювати в школі, значить він як вчитель, у нього будуть трошки інші спеціалізація, А якщо він типу тренер, то у нього завдання тільки займатися спортом. Так він... Тому, вибачте, давайте ж кожен своєю справою хай займається. Окей, окей, да ну, що школі мішає, що вони возьмуть цього тренера, і він буде працювати тільки. Позашкільний. А за чим школі це потрібно? Поясніть мені, от з при такому Який вигода школі, щоб у нього була своя ДЮСШ? Щоб што що, що дюся? Я не кажу, що дю США, щоб клуб був. А клуб за чим в школі потрібен спортив? Дуже просто, дуже просто. Ці діти, які mm -hmm. учаться в цій школі, вони ж будуть же тут же тренуватися так, і? в цій школі. І? і коли ця команда буде грати, там дівчата і інші однокласники будуть ходити і дивитися на цю на цих своїх. Так. Цього. І так, як це працює в Америці і в інших цивілізованих країнах, і у них починається цей рух, фанський рух, вони вболівають, вони ходять, вони спілкуються. Тим паче, що якщо держава піде ще далі і вони зможуть там переїжджати якесь мінімальне фінансування, що вони можуть переїжджати в інші якісь міста і там в тих містах грати з якимись своїх свого ж віку юнаками. І ці всі дівчата, однокласники Челвідери. їдуть сюди. Так, <клес> да. да, так тут пряма зав'язка. Пряма зав'язка. Ми зараз в державному смислі, окей, це я розумію. А давайте тепер давайте попробуємо з державної точки зору. Поглянки. Ефективність. В якому смислі? Тобто, ну от окей, якщо ми навіть ставимо на перше місце питання здоров'я нації, щоб у нас були здорові діти, які займалися спортом, а не хрін значим. То чому тоді треба реформувати ДЮСШ? Може, навпаки, нам треба сказати. Немає. Хай у кожного дюсі буде свій зал окремий, щоб дітки окей. туди ходили. Ну, я, вибачте, що я тупі питання задаю, я, я намагаюся. Вам... Розповідаю. <хи> Зараз, яка склалася ситуація з ДЮСШ. США? Угу. 90%, що виділяють на ДЮСШ, США, угу. воно йде на зарплатню тренера, так. На, а, в комунальні і, по суті, на розвиток воно нічого не, не потрапляє. Ну, так. Да. Простите, відповідь. Наш спорт повинен стати більш ефективним. За кожну, за кожну гривню, що вкладено, повинно більше йти. Ну і диви, повертаюсь більше. Чому я за клубну систему, а не за ДЮСШ? ДЮСШ, ти тренер Ді правильно? Ти сидиш, там одна ставка, півставки, неважливо, скільки. У тебе немає інтересу розвиватися. Да? Тобто... Ні, там є якийсь коефіцієнт, там якийсь видуманий. Там, що там, якщо ти там, чемпіона виграв, чемпіона, виграв, да, виховав там і ще щось, тобі там, ти, там, по категорію повишається, там і ще щось. Це радянська система. Ну, радянська так. система, ми її скопіювали повністю і все. У мене, Давид, така є на моїй практиці. У мене один тренер працює в ДЮСШ, так. а один. Працює в вашому клубі, моєму клубі. Один тренер офіційно отримує 7 тисяч гривень, а цей тренер, якому платять батьки, він отримує 12-15 гривень тисяч. І цьому, цьому тренеру, який працює в Дю США, він там під страхом розстрілу не має з батьків брати ніяких коштів, не дай Бог. Бо не це дай... вже корупція, так? Да? да, бо не дай Бог це робити, там якісь додаткові тренування, і щоб батьки зробили винагороду цьому тре цьому тренеру. Розумієш? А чому Це ж приватна його а справа. Це, а це система така, бо mm. у США немає такого в, ну там кведу там чи щоб заробляти гроші. От вони і не заробляють. них... Вони... Це, це ідіотизм. Вони так? не заробляють. Тобто, що б він не робив, скільки б дітей він не мав. Він більше заробити не може. А цей тренер, який працює в приватні, він, він розуміє, що чим більше у нього буде дітей, тим більше він буде заробляти. Тобто він працює більше над цим, наполегливіше, більш активний. А це який сидить дюшки? Ну сидить собі, сидить. Пане Станіславе, окей, тепер давайте спробуємо піднятися поверхом. Ну тут все зрозуміло, це, напевно, найголовніше питання. Але тепер давайте піднімемось поверхом вище на, на рівень федерації, НОКА і всього решта. Тому що там вже є і політичний фактор. Тобто, питання, ну от виправте мене, якщо я не правий. Тобто, ситуація така, що, в принципі, через те, що ми отримали як ви дуже правильно от, красиво в фарбах, описали цю радянську систему, яку ніхто не поміняв. По суті, в більшості федерацій владу, якщо так можна сказати, залишили у дуже багатьох таких тренерів, які мали хороші стосунки з певними політичними силами, ну, прямо, скажімо, в партії регіонів в різних формах, яка і зараз продовжує бути. ну, Відкрите mm -hmm. <рес> черговий перелік нок і прочитайте всіх цих людей. І питання у вас самі відпадуть. І ці люди використовували спорт як таку свою. Відбілювала своє ім'я да. тобто, грубо кажучи, вони там фінансують якусь там федерацію Лука, там на на, -на, -на нього все моляться, і от ця система якось консервується. Поясніть болею, а з цим що робить тоді? Окей, з, -з дітьми більш-менш то ясно. А з цим, що ну, робить? Тут е трошки е ще зроблю екскурс е в історію нашої країни. Я знаю такі випадки і багато чув з перших уст, що коли Україна отримала незалежність, і от коли от урізався оцей, як скажемо, фінансування вже такого фінансування не було, як в Радянському Союзі, знаю, що кучма вмовляв. Там, людей, які були з грошем, там, бізнесменів, щоб вони взяли шефство над яким-то видами спорту, стали, м'яко кажучи, очолили ці федерації і фінансували їх. І отак от у нас воно досі стається. Ці люди, іноді, даже з того, що сидять там по 10, 15, 20 років, очолюють ці федерації. І у нас такого роду сформувався феодалізм. І Це ці, майже всюди. Всі люди, так. Да, і от ця недолуга фраза, що спорт вне політики, для мене, знаєш, е, як у дівчинки на панелі, мені пофіг, від кого брати гроші, розумієш? І е, в цьому випадку, ну, у мене, наприклад, все дуже просто, що у нас в країні пройшла люстрація. І у нас просто в спорті повинна пройти люстрація Ті люди, які були там яшкались комуністами, були членами партії регіонів, співпрацювали там. Це всіх тренерів, особливо в силових і придеться викидати. Ну, послухай, нам, ми повинні, ну, на, наша країна, ми ж зараз розумієш, до війни в цьому, в цьому велика проблема до війни ну, всієї нашої країни. Взагалі до війни, до майданів, всі говорили, давай знайдемо компроміс. Ну, звісно. Давай знайдемо компроміс. Ми повинні чітко відповісти. Тобто, спорт це частина держави і державної політики. Угу. Тобто, а яка різниця, що ці чиновники, яких люстрували, вони тут собі такий прихисток знайшли. І вони відбілюють тут своє ім'я і хочуть тут пересидіти. Друзі, а, а зачем? От я от хотів вас питати, ти раз ви сказали, от для чого тому Шуфричу? Він що не міг тихенько посидіти? Чи це просто питання, тому що там були просто перевибори і йому довелося світити? Я думаю, що якщо брати стрільбу з лука, то там взагалі настільки склалася ситуація безальтернативна, що у нього якби, і, якби ніхто не хоче займатися, як у нас в баскетболі зараз. От я тобі хочу сказати, у нас настільки деградувало це все наше суспільство спортивне, що я ж в пості написав, я кажу: ну я ж розумів, що у нас там вибори, там і все тому подібне. Хто піде, там, так? Да. Да. Ну мене просили там, де деякі люди казали, давай йди на вибори. Я кажу, давайте зробимо так. Давайте ми зберемося всі разом, вся наша баскетбольна ком'юніті зробимо, розробимо стратегію, куди ми рухаємось і чого ми хочемо добитись. І тоді окей, я готовий прийняти в цьому участь. А коли так прийти, там покричати один на одного, там обложити друг друга різними словами, і, і на цьому все закінчиться, я говорю: я цього не хочу. Ну, наша баскетбольна ком'юніці до цього не готова. Ну так це, це їхня проблема, це не моя проблема. Ні, ну, це ну, хай вони тепер живуть з тим, що вони вибрали. Яку вони вибрали людину без ідеї? А хто там? Якщо без... Бродський, ілюстрований а чувак. Хто? Якого ілюстрували. Черкаські мавпи ля-ля-ля. Вони знайомі, звичайно, досить добре. Якщо мене просто зараз чує наша баскетбольна ком'юніті, я от хочу до неї звернутися, хочу просто запитання у них спитати. За що вони проголосували? Вони бачили якусь стратегію, ідею, і головне, от вони проголосували, а через п'ять років. Що вони будуть з цього президента питати? Що він повинен був виконати і має виконати? Куди він це бачить. Хай просто, хай просто дадуть відповідь на це. І їм стане дуже багато, що зрозуміло. Просто ви розумієте, тут з іншого боку, от яка я бачу проблема. Тобто, ну, все очевидно, що міняти, як завжди, в нашій країні треба все і одразу. Але проблема в чому. Ну, тобто, все одно от є там багато, на жаль, там, скажімо так, великих спортсменів. Які стали, скажімо так, не дуже великими людьми. От я, вибачте, коли бачу при всій повазі як Олег Блохін. знаменитий футболіст. Ну, yeah. Яких питання? Приходить захищати, наприклад, Андрія Павелка чи, наприклад, мій улюблений Ігор Біланов. І ти думаєш, ну правда, серйозно, ну камон. Ну я розумію, що ви володарів золотого міча, і там в мене в дитинстві постер з вами висів на, на стіні, але ну як? Ну, От, вот що це вообще. Ну тобто, як це, як це можливо? І ви розумієте, я просто думаю, окей, ну от ми викинемо, ну, десь, ну понятно, от люструвати, а як це все будувати? Кого приводить на їх місце? Хто буде там, тіпа, ну передавати якийсь досвід? Тобто, думаєш, ну ти от взять і викинуть, наприклад, цих людей. А хто а ж. Буде? Чому ми не кажемо, що вони що ми їх викидаємо, ну як викидаємо? Вони просто не будуть займати керівні а, посади угу. просто-напросто, угу. щоб вони не мали вплив, щоб вони не приймали рішення. Угу. Вони можуть, ну, якщо хтось захоче, то ви можете ну, взяти їх в радники. Якщо ви думаєте, що він такий дуже цінний, який знає якісь знання цінні такі. Окей, ви можете його взяти спонсором. Не питання. То так в, в, в світі це працює. Але свої віди спорту вони повинні, ну, послухайте, ну ви ж повинні якось самоте очистити. У вас є якесь да. сам, самолюбство? Ви ж спортсмени, а спортсмени це хто? Спортсмени це еталон. Mm, да. Це взірець з якогось. Чому, от, от, чому партія регіонів? Чому ці всі е, партії, чому вони прагнуть, щоб спортсмени були у них в списках? Mm -hmm. Бо люд, вони розмивають так, бо якщо в списку у тебе корупціонер і в списку у тебе якийсь видатний спортсмен, то ти думаєш, оцей да, він гавнюк, але в цьому ж списку, блін, класний пацан є. Там, кої та Жанженюк, наприклад, чи ще хтось можеш, uh -huh. Ну знаєш, вже і ну блін, ну він же ж типу, допомагає, ну так от ну. І отак, от, от це, це ж так така практично. хитрість. Важиш теж, я думаю, багато разів намагалися кликати в різноманітні політичні партії. Ну, різноманітні момент. дали я вляпався в голос. <ріст> Ні, ну ви ж не стали депутатом, наскільки я розумію. Так що таке ну не да, хоча більше рейтинг показав. <ріст> <ріст> ну давай не, не будемо за мною для ясності цю історію. Ну менше да. з тим. Да, вже яка різниця. Е, просто е, окей, а ще є така проблема. Ну, скажімо, криміналізації силових видів спорту. Тобто, коли, ну я думаю, так, кому цікаво, друзі, от погуглі, що зараз відбувається навколо Федерації боксу, наприклад. Хто такий продивус і так далі. Е, ну, Щоб ми не витрачали час, але я просто до чого веду, що, ну, Феномен тітушек, феномен цієї цієї історії. Ну, зараз, може, тітушек стало трошки менше, але різка криміналізація от саме силових видих. А з цим ж робити? Ці ж тренери теж нікуди не поділися, розумієте? які Ну, таким, ну, таким, Опять-таки. Потрібно, с, ми ж кажемо, ми, розп... ми... От ми весь час розповідаємо, що от спортсмен у нас там чемпіон, ну, там, да. там. окей, хорошо, да, це класно, це круто, да, це якийсь еталон, mm -hmm. е, якийсь там моральний лідер. А, але ми все час весь час забуваємо про тих хлопців, які от от зі мною, наприклад, у мене в команді, ну через мою команду десь пройшло дитячу команду, десь 15-17 чоловік, mm -hmm. з якими я тренувався. З цих людей один я чогось в спорті якраз в цій галузі щось добився. Mm -hmm. А що сталося з тими іншими? А що сталося з тими іншими? Ну, по-різному є. Деякі стали успішними, деякі розтворилися в житті, просто там пішли, хто там, хто там чим почав потрібне. Але ми про них не вспоминаємо. Ну mm так. -hmm. Ми про них не вспоминаємо. І це. І е, у нас от, навіть от в NBA, наскільки NBA е, і американці, наскільки вони. Далі це бачать, переживають, і вони це все проходять. Вони у нас утекли там на років 10-15 вперед. Вони вже кажуть, вони не педалюють цю тему, що от, е, іди займатися баскетболом, угу. бо ти обов'язково вискочиш у себе із гето і, і тим і, і, і станеш там цього, і будеш заробляти е, собі гроші, і будеш успішний і класний. Бо е, дійсно. Щоб стати гарним спортсменом, ти повинен класти свій пот, кров, ти повинен тренуватися два рази на день. Іноді ти пропускаєш школу, ти пропускаєш це все. Але ж всі замовчують оцю скільки ж там, же, скільки ступеньок було, щоб одного виштовхнути, щоб один чогось добився. А що з тими сталося? А деякі з них пішли в тренери. Деяких могли стати там, наприклад, не суперчемпіонами, а просто десь грати? І потрібно, щоб була вибудована система, де є умови, що якщо у тебе, ти правильно казав, що якщо ти не став чемпіоном, то в тебе життя не згоріло. І ти в цій галузі, в своїй спортивній галузі. Ну бувають же такі люди, що вони, ну, у них таланту не вистачає там, чи щось, щось тренер чи травма там, да. чи там ще щось. Може травма, він спортивний да. менеджер класний, До, може він там Ще щось маркетинг там буде займатися, тренером, там ще чимось. А в нас умов для цього немає. Тому потрібно зробити умови для всіх, щоб не 14% людей було задіяно в цьому всьому, а було 40%, як мінімум. І потрібно ставити ціль і до неї йти. No. Ну це знаєте, вічна ця розмова. Я там не дуже добре знаю, що в інших видах спорту. Ну це як про нас футбол постійно говорили. Я про це писав там розровні колонки, коли там знаєте, були там золоті часи нашого лігархабола, як я це називав, там 2009, тисячі дев'ятий, десятий, одинадцять, коли отак. Ви пам'ятаєте, да, так? І от я тоді, пам'ятаю, пишу: типу, ну, а ви бачите, що у вас все менше українських вихованців там грає в футбол? Тіпа, от, типу, типу, якийсь смисл цьому. Ну, типу, ми все одно не зможемо по бабках і так далі кинути виклик Реалу Барселоні, Баварії і так далі. Смисл? Чому ви не хочете бути як хорватські футбольні, футбольні команди, які, до речі, зараз теж почали підніматися? Ні, вони не виграють Лігу Чемпіонів. Нічого страшного, зате подивіться на збірну Хорватії в футболі. От, і ви твої в Лука Модрич не буде грати за Динамо Загріб. Ну, Лука Модрич буде грати в Реал Мадрід. Ну, він буде приїжджати за збірну Хорватії, рвать жили. І це раз хіба да. не круто? Це круто? Ну, так все і потрібно, так дивись. І ще давай піднімемо наші тему, я хочу підняти. А, ти задумувався колись, чому у нас практично всі медалі олімпійські, угу. а, тільки в індивідуальних видах спорту? Кстаті, дуже цікаве питання. От, до речі, ні, до речі, дуже цікаво. А чому? Поясніть, будь ласка. Ну, диви. Ну, навіть возьмемо ти ж, там, бойові види спорту, там, бокси. Ну, це індивідуальна історія. Ти так. береш там, 5, ну, максимум 7-8 чоловік. І їх? і їх просто дресируєш. Ти вкладаєшся в них. От просто це радянський підхід, знову ж таки, бачить. Да, я про що кажу? Що у нас ця система, чому радянська? От, от вона, от куди ти не кинься, це радянська система. Медалька, головне медалька. медалька да. І от у тренера мета заробити цю медальку. Якщо я заробив цю медальку, ти так. класний. Якщо не заробив, ти неудачний. А що командні види спорту? У тебе, як мінімум, в баскетболі повинна бути команда 12-15 чоловік. Угу. В футболі там, ще більше до 20, в хокеї ще більше Багатболи, до 20. Волейболи, а всі давай, всі а всі. давай далі копнемо. А чому цивілізовані країни, ну наша країна теж цивілізована, роз, розвинена країни, вкладаються якраз в командні види спорту? Хороше питання: чому? Більше Бо залучено, залучено дітей. Більше залучено дітей. А, вони. А, диві, а чому в Америці це? Бо в Америці ж, по-перше, расові відмінності, так. культурні ага. і релігіозні. І команда. Ну, да. І коли діти з самого маличку з тебе комунікують, грають в одні команди, вони вчаться спілкуватися. М -м -м. І вони цей, ці навики переносять звичайне життя. Круто. Круто. Розумієш? А у нас, диви, у нас класна країна, у нас індивідуалісти всі дуже класні, але ніхто не вміє працювати в команді. Слухайте, це прям дуже глибока думка, пане панеслов. Прям взагалі агонь. Речі... Я ніколи ж тим не помічав. Ну, що Футбол це поганий приклад. Футбол у нас просто був іграшкою багатих людей, і це не приклад, напевно. Не приклад. Так футбол теж не вигравав такого. Ну, Ліга чемпіонів на клубному рівні, а збірна. Ну, виходили там вчора фінал ну, чемпіонату світу. Ну, таких великих якихось досягнень я маю на увазі, що там перше, друге, третє місця. Ну, як так. У Хорватів, знову ж таки, не, такого близько нічого немає це правда. Ну. І не буде, до речі, з такими розкладами. Мені, до речі, от мене завжди дуже дивує, якісь. От, от я не знаю, от вас хотів як спортсмена спитати. У мене іноді таке враження, що от. Е Якогось духу не вистачає у наших команд. Це, це де ж з цього виховання. Ну, тому, що, знає, що От, ти маєш на увазі, от я поясню. А, знову ж таки, вибачте, що я футбол проведу приклад, щоб людям okay, було да, да, зрозуміло. Да. От ці вічні розклади, що збірна України, ну не завжди, окей, у 2020 році ми бачили, там було круто, ми, ми шведів пройшли, це було здорово. Mm -hmm. Але в більшості випадків, чомусь, от коли от там от там в останні секунди ми програємо, нас дожимають дуже часто. От якогось не вистачає. І тому, що... немає. Угу. От знову Взагалі... ж таки. Ну, от дуже гарний приклад це Данія. Mm. Ну от, от ну, щоб так якось коротко роз'яснити це питання, а вони зробили реформу в футболі. Mm -hmm. У них же точно така була проблема, як у нас. У нас, якщо ти пам'ятаєш, саме щас... не Ісландія, а Данія. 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 Mm -hmm. вони... да, Данія. Mm -hmm. Вони була точно така ж проблема. Були вони теж такі статутні, міцні хлопці. Вони mm -hmm. і і у нас спомни Луческу, спомню mm -hmm. інших тренерів закордонних, за які казали, що українці ну добре, там захисники, да, тому що великі да. Да, да, <ріст> да. Фізично Кремезні, великі, да. да з технікою у них проблемки. Ага, Точно. і точно так же така була у них проблемка. І вони сіли і почали думати, як ми можемо вирішити це питання. і вони опустилися туди, на дитячий рівень. Вони по-перше зробили, щоб на е е таке яскраве, що вони зробили це в маленьких групах, щоб діти, наприклад, грали там 5 на 5. Не одинадцять там на одинадцять. Mm. А коли ти граєш 5, на 5 то ти більше торкаєшся м'яча. Здоровий футбол як в Бразилії, дати у тебе. Да, у тебе впевненість випрацьовується mm -hmm. і навики випрацьовуються. Робота з м'ячем там, да, да, да. вони додали, вони внесли отакі от скіли. Вони почали працювати mm -hmm. з цими дітьми, і потім виросло це через п'ять-сім років. Виросло це покоління, велике да, вже. і вони почали дивитись маленька країна. Uh -huh. Яка ніколи нічого не показувала, зараз там вже yeah. і там і лігіонери у них є, там грають в якихось зарубіжні. Uh -huh. А ще там, візьмемо, 10 років тому цього не було. Тобто, ну іспанці класичний приклад, наскільки вони за 20 років квантові. Причому, здається, далеко не тільки в футболі, і в баскетболі вони зробили квантовий стрибок, у і в багатьох всіх, у спорту. всіх командних видах спорту. Да. От саме Іспанія, до речі, зверніть увагу. Ну це просто все дуже легко. Ну, Якщо так, просто от у них спілкуючись з знайомими з Іспанії, угу. він каже: Ну послухай, ти знаєш, скільки у мене тут в районі цих команд? Говорить: у нас тут в районі більше, ніж всі в Україні. Охренеть. Ну, ти, і всі не, дітки займаються, ну от власне чимось займаються. Займаються, так. Да, футбол, баскетбол, гандбол, волейбол. Ну, всими, всіми командами видими спортами. І, і вони за цього, ну, у них де є результати. А потім всі о, ха, він єс, та, та, та". от так да, це і народжується, да. друзі. Ні, так. А, ну, да. а тут же ж потім підтягується маркетинг. От всі ну, кажуть, конечно. всі ж кажуть: а як же ми можемо заробляти на цьому? А а я от кажу, так. А я кажу, що окей, ми можемо заробляти на цьому, чуваки. Ми можемо заробляти на цьому, якщо ви вибудете систему. Один мій хороший знайомий, знаєш, що він каже? Він каже, слава, ти знаєш, я в Бога не вірю, але вірю в ліги і в клуби. Це є хороше слово. І я він каже, що ну окей, чуваки, клуби і ліги це механізми для заробітку виду спорту. А як ви можете заробляти, коли у вас немає ні ліг, ні клубів? І є якась ліга, на яку так от подивишся, а от там плакати тобі хочеться, чи клуб там якийсь там розбитий, якому немає, одні грають легіонери, там нікого немає. То як же ти? Тобі ж потрібно фан-базу завести, правильно? Чим більше ну потрібно ж розуміти механізми зароб, заробітку? Тобто, хто твій, откуда ти получаєш? Від фанів. Так, чуваки, почніть працювати з фанами, бо фани потім прийдуть і будуть вам давати кошти. Звісно, будуть і футболки купувати, і абонементи, а їм можна буде продавати рекламу. А коли буде приходити рекламодавець, він буде питати, яка у вас фан-база? О, так ми вам продамо рекламу автомобілі. ну, ти розумієш, але як це в Реал Мадрид працює, це ж я не такий розумний. Це вони не так Давай, знаєш, ще мій любимий такий приклад: є в Литві баскетбольний клуб «Вулфс». Да. Вулфс? Так. Вони тільки-тільки зорганізувалися, е, грають в, е, в ЛКЛ і грають там, ну, хочуть хочуть там піти попасти в Євролігу там, і uh -huh, це тому uh -huh. подібне. І у нас є будівельник і є Промітей. Uh -huh. Бюджети у них, я думаю. Приблизно схожі. Ну, я думаю, у Вулс менше. Uh -huh. Але. Якщо ти подивишся, скільки підписників у ВУЗ, у них було вже кажеться 50 вони пішли тисяч, mm -hmm. і подивишся про мітечу-будівельник, то тобі зразу стане все зрозуміло. Там забитий зал, а будівельники да, там а, 5. у них, а у них солдат, у них солдат. Так, а мені кажуть, там в коментах писали так: окей, це ж вони філіппінця привезли. А я кажу, чуваки, а Якусь А, філіпіни, а вам що, вам ну добре? Так ви привезли американця, вони привезли філіппінця. Тобто, І? у них у них є якийсь медіаплан, який вони хочуть виконати, набити собі фанбазу, ну, да. щоб далі працювати. А що ви чого якого яку ціль ви добиваєте, що ви привезли просто американця? Ну просто от привезли всі. Давайте прийдемо на живому американця подивимось. Напевно, десь так. Дякую вам дуже за розмову. Я думаю, що обов'язково до неї будемо повертатися, тому що, друзі, якщо ви раптом не зрозуміли, це ж мова не просто там про а спорт як спорт. Як ні, друзі, це якраз вообще мова про виживання України як народу, і це насправді дуже серйозне питання, яке вже перезріло. Дякую вам дуже. Це був Слава Медведенко, знаменитий український баскетболіст, громадський діяч, тренер. Ну і багато хто ще. Я думаю, запросимо ви розкажете. Дякую вам дуже. Побачимось, почуємось.